дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Мати вдома таких гарних пухнастиків мріють майже усі дорослі та діти. Сьогодні ми познайомимо вас з дуже цікавою породою котів. Вона називається «Бенгальська». І вони вже у нашій студії. Тож, зустрічайте такі гарні котики. Мілка та Фокс їх звати. А разом з ними, звичайно ж, їхня власниця. Це Світлана Золотухіна. І вона не лише власниця цих котів, власниця ще і розплідника бенгальських котів. Дуже рада, що ви прийшли разом зі своїми вихованцями. Дуже гарні котики, я вам так скажу. Вже полюбилися всі наші студії, нашому колективу. Вже всі почали тримати їх на руках, але ж я дивлюсь, що вони всі з характером. Сидіти на руках не хочуть. Ну у нее сейчас стресс, поэтому она нервничает, новое место. А в принципі, Мілка – ручна кошка, вона любить сидіти на руках. Трошки, бачите, вони так один на одного дивляться. Такі гарні вони і на вигляд дуже схожі на таких диких звірів. На тигрів чи на леопардів, я не знаю. Чому саме така порода і як її вдалося вивести людям? Основополагателем породи вважається Джин Мілл із США. Это она скрестила азиатскую леопардовую кошку и домашнюю породу кошек. И получились такие замечательные животные с дикой внешностью, с дикой грацией и абсолютно уникальным домашним темпераментом. Ручні зовсім. Я дивлюсь, що вони так вже починають налаштовуватися трошки, вже спокійніші. Я так дуже сподіваюся, що вони будуть сидіти у нас на руках. Але якщо вони навіть будуть тікати, то ну, що ж зробиш, нехай біжать. Вони вже тут освоїли територію, і скрізь, де вони бувають, їм треба подивитися, позаглядати в усі куточки, що ж там. Да, животне дуже любопитне. Ці котики насправді відрізняються від тих звичайних котів, які в природі існують і які багато хто заводить. Ну, от, наприклад, там британська порода. Чи, ну, вона теж вважається однією з найрозповсюдженіших, бо останнім часом її теж люди хочуть мати у себе вдома. Або таких великих котів, так, ми всі знаємо, що різні породи почали модними бути вже останнім часом. І бенгальська одна з них. Навіть існують корми, які спеціально прилаштовані от для таких твариночок. Тож, в чому їхня особливість? Да, бенгальська кошка відрізняється від будь-якої іншої домашньої породи кошек. Їх називають... Тихо, Фоксик, тихо, малыш. Возмущається. Їх називають щенками в кошачьому тілі, тому що коти дуже легко дресируються. У них дуже високий інтелект. Еще их называют дельфинами в кошачьем теле, потому что у нас кошка, дрессированная Барби, она выполняет достаточно много количества команд и большое количество, и мы научили ее достаточно быстро, за 2 недели, порядка 5 команд. Помимо того, у них, как вы сами видите, такая уникальная леопардовая шерсть. В студии тут все говорили, что это или леопарды, или тигры настоящие. Поэтому у них удивительный окрас, удивительно контрастный, яркий. И им присущ еще глиттер шерсти. Это такое сияние. На солнце его особенно видно. На конце шерстинки такое золотистое сияние. Животные необычно, еще у них походка. Задние, тихо, Фоксик. Задние ноги у них длиннее передних, и поэтому грация дикого леопарда. Животные очень любят воду. Не все представители породы, в интернете бытует мнение, что бенгалы все любят воду, но на самом деле, если у животных в генетике большой процент крови азиатского леопардового кота, то они действительно очень любят воду. Любят верхние места, крайне активны. Для них норма лежать на холодильнике, на верхних каких-то полках, это тоже свойственно им. Вони, я так думаю, що люблять так триматися за щось, як звичайні коти у дикій природі. Це, мабуть, пішло від тої дикої кішки, від якої пішла взагалі вся ця порода. Ну, я бы даже не могла сказать, что они любят за что-то держаться. Нет, они скорее просто очень легко поддаются дрессировке. Например, легко их очень научить приносить в зубах мышку. У них это генетически заложено. Если вы несколько раз буквально кинете им мячик или мышку, они будут вам приносить, как собаки. Я ось подивлюсь на Фокса, він зараз розлігся, вже заспокоївся, зрозумів, що нібито все добре, ніхто тут його не ображає, ображати не буде. І йому досить таки комфортно. Яку температуру вони люблять? Це ж теплі країни, так? Чи ні? Чи тут можна їх тримати в будь-яких умовах? Обична комнатна температура, і навіть в випадку, якщо це частний дім, то животні можуть виходити на вулицю і в холодне час суток.
Угу. И вони ж прийдуть до вас потім, знайдуть дорогу. Да, конечно, ну, очень большая вероятность, что такое животное могут просто украсть. В связи с тем, что оно достаточно яркое и привлекательное. И у наших клиентов неоднократно такие случаи были, поэтому мы рекомендуем, если выпускать, то только под присмотром. А от я часто бачила, з ошейниками гуляють, з котиками, і якось так дивишся, дико трошки, як кіт може гуляти разом з вами, але в ошейнику. А ви пам'ятаєте, я вам сказала, що це щенок в кошачьому тілі. То есть свойство гулять эти коты, выгуливать на поводке, оно тоже передается им. То есть их действительно можно приучить к шлейке, и они будут гулять как собаки на поводке. Единственное, необходимо остерегаться, чтобы Фокс, ну все, она же не трогает тебя. Необходимо остерегаться, чтобы не было поблизости собак, потому что они боятся резких хлопков, резких звуков. Ну такі з характером. Я не знаю, от як вдома їх тримати так, щоб все було спокійно. А якщо є маленькі діти, наприклад, чи вони вживаються дуже комфортно з маленькими дітками? Смотрите, Фоксик, ну все хорошо, вона ж не трогає тебе. Чого ти возмущаєшся? Ну, возмущається. Чого ти? Дело в том, что характер бенгальских котов на самом деле разный. Фокс очень ласковый кот, просто сейчас он нервничает, потому что кошка рядом, ему непривычная обстановка. Но они бывают как крайне независимые животные, которым человек не нужен, и в принципе маленький ребенок никак не сможет взаимодействовать с котом, он просто будет убегать. Так и животные крайне человеколюбивые, для которых человек это целая вселенная. И такое животное можно спокойно заводить в качестве домашнего питомца, друга, ребенку, и оно будет радовать многие годы. А сколько у вас котов зараз на сегодняшний день? У меня сейчас лично дома кот и кошка и 5 котят. 5 кошенят? Ничего себе! Бенгальцев? Бенгальских котят. У нас просто еще есть чаузи. Но у нас коты живут у людей, то есть у совладельцев. Не все живут дома, потому что чтобы не было перенаселения, чтобы была хорошая социальная адаптация животных. Вони вже починають просто вити. Я не знаю, вже і, може, відпустимо Фокс? І нявкали, і вили, я вже не знаю. Ну, якщо він так дуже хоче йти кудись, то нехай йде. Ну, що тут вже зробиш? Не будемо його тримати, але якщо йому так хочеться, ну все, все, побіг. Побіг Фокс і тут досліджувати студію. Я думаю, так сподіваюся, що потім ви його знайдете. Так. З приводу харчування, чи їдять вони спеціалізовані корми, чи можуть навіть їсти будь-яку звичайну їжу, яку їдять люди? Да, они едят специализированные корма, и еду, которую едят люди, им давать крайне нежелательно, потому что это вредно. То есть животное должно питаться специальным кормом для животных. Питание со стола может навредить животному. Ну от рибу та молоко. Кажуть, що коти дуже люблять рибу, і є такі прям рибні коти. От їм треба давати рибу в будь-якому вигляді, чи в сирому, чи трошки збланшувати, чи просто відварити, чи посмажити. І вони таке їдять, люблять. Але ж кажуть ветеринари дуже часто, що це шкідливо для їхнього здоров'я. З приводу риби, чи ви досліджували це питання, і як бенгальці справляються з рибою? Якщо животне натуральном питании, то рыбу можно давать нежирные сорта, например, бычки, не чаще одного раза в неделю. И что касается молока, молоко можно давать только исключительно до 4-месячного возраста. После этого действительно крайне не рекомендуется. Но это если в случае, если животные на натуральном питании. Угу. В случае, если они на сухом питании, то смешивать не рекомендуется. Якщо це корми, то там же є збалансоване харчування вже в самому кормі. І додають туди і овочі, і додають трошки крупи, і є там і м'ясо поживне, білки. Так? Тобто, ну, в принципі, все там є для того, щоб тварина могла досить непогано харчуватися. З приводу питної води, ви вже сказали, що треба більше пити їм води, ніж звичайним породам, але це ще залежить від самої кішечки чи від котика, як йому більше подобається. Мабуть, просто поставлений тазик з водою, чи може якась скляночка, чи що там, посуди, він може забезпечити добову дозу питної води для вашого улюбленця. Діло здесь не в тому, що вони люблять пити. Дійсно, коли животные на сухому кормі, вони п'ють воду в об'ємі більше, ніж коли вони на натуральному питанні. Але вони дуже люблять, некоторі представники породи люблять грати з водою. Тобто вони приходять, коли хазяїн приймає ванну, і вони лапою
там пытаются поиграть с водой или же душ, их очень интересует. Некоторые коты просто могут стоять по щиколотку в воде и играть там, ну, достаточно продолжительное количество времени проводить. Поэтому эта особенность им досталась от диких предков, потому что азиатские леопардовые коты живут вблизи рек, и они охотятся на рыбу. Це треба скільки всього знати саме про цю породу котів, аби правильно її виховувати. З приводу психологічного виховання, от зараз навіть є спеціалізація, коли є просто заводчики котів, так, а є ще і люди, які спеціально навчені розбиратися, що на даний момент хоче тваринка, до чого в неї душа лежить, як то кажуть, і чого їй хотілося би більше. Чи ви зіштовхувалися саме з такими фахівцями, чи може ви сама вже є фахівець в такому напрямку? Як ви розумієте котів? Ви знаєте, це, мабуть, просто опит, ісходя з того, що з ними проживаєш достатньо длительне время, то я вам могу сказать, что действительно в Англии это очень распространено, есть кошачьи психологи. У нас пока, насколько я знаю, именно отдельной такой специализации нет, есть просто заводчик, который просто может выполнять эту функцию. Что касается психологического воспитания, вы знаете, очень многое зависит от темперамента животного. Если в животном очень большой процент сохранился генов азиатского леопардового кота, такое животное, к сожалению, будет социально неадаптировано, и адаптировать его крайне сложно. Но говорят, вот есть такая статистика, она негласная, но среди заводчиков, что такой котенок рождается один раз в 10 лет у кошки, вот полностью с генетикой азиатского леопардового кота. Если же это вот такое социализированное животное, вот такое ласковое, контактное, то воспитание очень простое. Мама сама приучает их к туалету, когтеточка, они просто очень любят сизаль, поэтому сизалевые когтеточки, и с ними совершенно нет никакой проблемы в адаптации. Але ж деруть все одно вони, якщо щось їм там не сподобається. Але окрім того, що є місце, де треба дерти свої кіхтики, вони все одно будуть дерти ваш диван, наприклад. Якщо таке відбувається, то тогда здесь приходит на помощь распылитель, который для цветов специальный. Его необходимо наполнить водой и поставить его не на распылитель, а на струю. И говорить команду «фу» или «нельзя», как собаке, опять-таки, это же щенок в кошачьем теле, и брызгать. Потому что если рукой воспитывать котенка, то котенок может потом бояться, что когда его будешь гладить, он будет отстраняться. И животные очень быстро привыкают к правилам поведения в доме. Опять-таки, в случае, если характер у животного достаточно м'який, він соціалізований. Ну, це ж з маленького ще віку потрібно його привчати до вас, до ваших рук, до того, що ви можете погладити його, так? Можете його і не наказувати, а навпаки, можете сказати, який він гарний, і він це розуміє все. Так, вже почав Фокс в студії наводити порядки. Я так думаю, що ми його знайдемо скоро. Так, допоможуть. Хазяйничать. Так. Але ж ці котики насправді дуже смішні. Вони можуть зробити все, що завгодно. І вже видно по їхньому характеру, що це не прості тварини. Чи доводилося у вашому от такому вже кошачому житті вам знаходити з ними спільну мову тоді, коли вони можуть робити все, що їм завгодно? Як ви їх потім налаштовуєте на те, що, от, наприклад, тут не треба було сюди лізти, не треба було в шафу відкривати двері, наприклад, так, чи залазити десь на холодильник, аж туди догори? Вони самі все розуміють. Якщо, наприклад, падає моя орхідея в черговий раз, то вместе со звуком падающей орхидеи ты слышишь бежит звук кит. Убегающего кота, потому что да, потому что он уже понимает, что нашкодил. Да. Милка особенно любит это делать, вот мои. Да. Поэтому... Я собі навіть не уявляю, як ви, Світа, вживаєтеся з ними разом, бо вони не такі спокійні. Це котики з характером. Але, мабуть, тому вони більше подобаються людям. І зараз багато є власників, які дуже хотіли би мати бенгальських котів. Ну, тобто, це не така порода, коли він собі замість диванної подушки він лежить і все. І ти з ним робиш, що хочеш. А от з таким котиком потрібно, мабуть, і гратися. Скільки часу йому треба приділяти увагу? Вы знаете, она когда такие котята социальные, которым нужны люди, хотят общаться, они приходят и требуют общения самостоятельно. То есть вот она приходит на руки, и она вот так вот топчется и просит, чтобы ее гладили. Знаете, иногда вот я говорю о таких котах, которые очень любят людей, что Бог создал человека, чтобы он смог погладить кошку, потому что они очень любят общение. Что касается
количество проведенного времени в играх? Ну, наверное, просто вечером в основном. Они, кошки ведь спят 70% времени, и вечером, когда приходишь с работы, животные тогда просят общения. Ну, какое-то время мы проводим с ними, играя. Но они, в принципе, когда котят много, да, есть однопометные котята, то они достаточно хорошо развлекаются и самостоятельно. У них там кошачьи игры, кувырки, и очень интересно за этим наблюдать. Мы от чуємо зараз вже притих Фокс. Я не знаю, що він робить. От коли вони притихають, то ви, мабуть, біжите дивитися, що вони там вже натворили, чи як? Как раз вот, если они притихли, то это означает, что они спят. Вот, кстати, что умеют делать бенгальские коты, так это для них вообще просто не составляет никакого труда открыть двери. Они прыгают на ручку, повисают на ней, причем они так еще ощущают этот вот хлопок, да, когда дверь открылась, и они очень легко ее открывают. Поэтому закрытых дверей просто для бенгала не существует. Угу. Они легко проникают в какие-то ящики, поэтому приходится изощряться, чтобы все такие помещения были закрыты. Интеллект действительно очень высокий. Иногда просто поражаешься. Мне кажется, чуть-чуть он заговорит. Ну, справді, класні котики. Як розмножуються ці коти? Адже ми вже зрозуміли, що тут змішані породи, і, мабуть, треба особливо підходити до їхнього розмноження. Когда в 60-е годы Джин Мил привезла котенка, она привезла его из Бангкока, их азиатских леопардовых котят продавали в качестве сувениров. И она приобрела себе такого котенка. А из взрослых котов браконьеры шили шубы. И эта порода находилась на... Этот вид животных находился на грани исчезновения. И она привезла такую девочку. Девочка была достаточно скромной, но она агрессии не проявляла. Ну и особого контакта она тоже не хотела. И черный домашний... Она благосклонно приняла ухаживание черного домашнего кота. И родилась девочка от этой пары, которую назвали Малайзия. Затем у Джин Милвуд, это питомник Милвуд очень известный, назван в ее честь, у нее умирает муж, и на 15 лет эксперимент прекратился. И только через 15 лет в Калифорнийском университете проводилось исследование на вируса кошачьей лейкемии, и были межвидовые скрещивания диких животных и домашних животных. И в результате родилось 9 таких гибридов азиатского леопардового кота и домашних кошек. И Джин Милвуд, она попросила руководителя этого проекта подарить ей этих животных. И дальше она начала скрещивать их уже с сиамскими котами, с другими, с абиссинскими котами, там были разные, египетские мау. И в результате у них начались рождаться гибриды. До 5-го поколения мальчики стерильны, то есть они не могут иметь потомство. Поэтому до 5-го поколения рожают только девочки. Так, прийшов вже Фокс, ми вже бачимо його. Ну, добре, знайшовся вже Фокс. Світа, наостанок хотілося б почути від вас рекомендації для тих людей, які вже мають цих чудових тварин, або для тих, хто хотів би придбати собі. Необходимо хорошо подумать, хотите ли вы активное животное. Если вы хотите пассивное животное, которое так называемое диванное животное, эта порода не подойдет. Но если вы хотите щенка в кошачьем теле, который будет вам преданным другом и другом вашим детям, потому что они активно принимают участие в играх детей, то тогда, конечно, это животное для вас. Супер, просто дуже гарні тваринки. Дякую вам і щиро дякую цим гарним котикам, які всиділи і були в нашій студії. Дуже приємно, що вони такі гарні, активні, що вони вміють з вами спілкуватися, дуже соціалізовані і напрочуд такі ласкаві котики. І я так хочу ще пригостити вас Фрешем. Будь ласка, пригощайтесь, Світа. Ну і справді я думаю, що ви ще прийдете не один раз до нашої студії вже з котиками, чи, можливо, з іншими темами, які пов'язані з тваринами. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.